там було 38 таких кандидатів, які могли би заявити, а чим гірше Дерев'янко? От якщо взяти, проаналізувати програму цього Зеленського, він надергав все найкраще з програм тих всіх і за базовий взяв програму Дерев'янка. Ну, в принципі, молодець. Але... Якби там не було, програма Дерев'янка 0-1. Розумієш? Хто заважав Дерев'янку? Ну, можливо, в нього все ж таки... Ну, і Дерев'янко, в принципі, не бідний хлопець, так би мовити. Не бідний, ну, але порівняно. Ти ж розумієш, потрібно ще хвилю опанувати. Ну, я думаю, що Дерев'янко робив свою кампанію тільки з прицілом на один мажоритарний округ на Франківщині. Тобто він... Ну, знаєш, тоді такі гроші витрачати на один мажоритарний округ не варто було. Ну, все-таки... Ну, а сенс тоді його... Ну, от, так, я кажу, таких округів, ну, по крайній мірі, половина. Які на щось розраховували. Ну, так. Вони ну, я розумію, технічні. Там про технічних кандидатів. Ну, технічні. Дерев'янко вряд чи технічний був. Чи технічний? Дерев'янко технічний ні, був. Ні, він себе не вважав технічним. Ага. Ну, а скільки пар... було самостійних взагалі кандидатів? Я думаю, половина. Половина, так. Ну, хтось хотів там біографію, стрічку. Це, знаєш, як кандидати. В тому анекдоті, ага. Коли психіатрична лікарня, ну, ми вас вилікували, каже, а ти це такий сумний, каже, та що? Навіщо мені ваше лікування? Чому? Ще тиждень тому я був Наполеоном, а зараз я ніхто. Так, увага, так, можемо працювати? Ну, можна. Вітаю, це програма «В полі азарту». Гість нашої студії – соціолог Володимир Подгорнов. Отже, вітаю на студії, пане Володимире. Вітаю, вітаю. Незабаром, буквально за декілька днів, розпочнеться другий тур виборів. Що нам очікувати? Чи може змінитися якась там шахівниця, ті пішаки і головне, основні фігури? Чи все ж таки те, що нам малюється соціологія, все ж таки буде так, як воно є? Тобто, наскільки, що ви, можна знаєте, очікувати? Керує країною все ж таки, ну, так би мовити, новітня шляхта. Хто це? Це 300 тисяч, більше ніж 300 тисяч чиновників. Це десь приблизно 300 тисяч депутатів всіх рівнів. Верхівка силових структур. Володимир Подгорнов, соціолог. Відомий львівський політичний експерт, соціолог та президент Українського фонду «Громадська думка». Був також ведучим одноіменної програми на одному з львівських телеканалів. Судді, прокурори, пригодовані активісти. Пригодовані. Так, ці місцеві, так би мовити, місцевий бізнес, який фінансує всі партії, не кладе. І в тому числі тих пригодованих активістів. Так, так, так. Службовців. І таких набирається, ну, мінімум мільйон. Які, ну, в принципі, я б не сказав би, що вони паразитують за рахунок іншого населення країни, але все ж таки вони не виробляють нічого нового, а знаходяться на отриманні. Хоча вони займаються перерозподілом всіх благ, які є в країні. І для них президент і президентська посада – це щось на кшталт ЦАП відбувайло, знаєте, ефірний ЦАП. Можна завжди, знаєте, от, ну, подивіться, якщо так, журналіст, їздити по районах і бачити, що той, хто за Кучми крав ліс і розподіляв землю, він і за Ющенка крав ліс, і за... їх діти вже за там, Януковича, і зараз, і за Зеленським, якщо він буде. Ну, а може будуть обрубані руки, ні? Ні, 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 ні. І церкви його, якщо він в неділю в вишиванці йде в церкву. Той, що краде ліс, ну, той, хто краде, так, і розподіляє, і так далі. Він ж, громада до нього, ну, так, з повагою, бо він більше всього на церкву і дає. З тих. Награбовано. Ага, тому що, бачите, скільки вже років? 15 років реформа місцевого самоврядування, але вона ж і так, це як звільнення від кріпацтва. Угу. От, без землі. Ну, тобто все зводиться до того, що майна в громад не буде свого. І обмежена є якийсь кадастр, і землею займається Київ розпродажем, умовно кажучи, чи правами на цю землю. А те, що має тут місцеві якісь, ну от в тих місцевих межах він теж має свій невеличкий бізнес. І саме тому
як тільки закінчиться територія там сільської ради, можна викинути сміття десь у лісі, розумієте? Бо це не моє. Бо було б моє, то і нафта, чи там корисні копалини, будь-що там. Там навіть вода, звичайно. Так, вода, оцей бурштин і тому подібне, все належало б громаді. І громада до цього заробляла б, і громада би дуже би ретельно би слідкувала, як це використовується, і що, ну, і була б якась певна конкуренція. А так виходить таким чином, що ну, є якісь права, є якась земля, є якісь це, але власності громада немає. І тому таким чином, ну, що таке посада президента? Ну, це головнокомандуючий, гарант Конституції. Ну, це все, розумієте, під головнокомандуючим є генерали, які, у яких своя політика, і свої зв'язки, і своє бажання, своє там, бачення. Годувати собі, так? Є інші, так би мовити, в банкірів теж свої підходи, і своє бачення країни, і формування курсу і тому подібне. І ми всі входимо в такі... Такий міжнародний альянс, де там свої правила гри, і з ними теж потрібно рахуватися. І тому, що раніше робив президент країни? Він там давав, там, не знаю, посади роздавав. Та? Продавав, роздавав, там, хто як. Але головне, що була можливість мінімум 5 мільярдів заробити за каденцію по мільярду на рік і піти на пенсію з серйозним творчим доробком. Зараз все набагато складніше. Зараз Роттердам Плюс, зараз більший контроль, менше грошей. А Роттердам Плюс, що це таке? Це те саме, тільки більше посередників. І ти вже маєш там, не мільярд, а півмільярда. А півмільярда потрібно роздати там любим друзям. Бо так вони нічого не зроблять і ніяким чином це не буде рухатись. Добре це чи погано? Ну воно так є. Ну а наскільки воно може змінитися? Наскільки ота от шляхта сприйме, наприклад, нову людину? Ну, вона де ця нова людина, яка, якщо вона прийде, так? Де вона візьме іншу шляхту? Тобто от мене що саме цікаве. Тому тут прийдеться, з одного боку є об'єктивний, скажімо, об'єктивний розвиток. Ну, все одно диво. Ну, от уявіть собі, я для порівняння, просто для того, щоб було зрозуміло. От уявіть собі 21 століття. Ну, серйозні там якісь депутати місцеві, не тільки у Львові, а в інших теж, на інших районах, областях, містах обговорюють от, переробка сміття. Да? Присипати землею і трубочки. Дегазація. І взяти на це додаткові гроші. Ну, а хто буде вирішувати? Ну, скажімо, це президент вирішує, як ми займаємося утилізацією відходів і взагалі наше бачення майбутнє, екологічне майбутнє. Чи це ж таки більш складний процес, де є пропозиції громад, де є якісь горизонтальні уряду мало би бути, там парламенту, де і взагалі, ви ж розумієте, у нас буде найближчі роки, вже був тренд демократії і насадження демократії по всьому світу. А зараз буде тренд, екологічна ти держава чи не екологічна. Значить, в екологічній державі з нею рахуються і приймають всі ради, Євросоюзи, безвізи і все інше. А не екологічні все закриється, тому що навіщо їм епідемія там, тої чи іншої хвороби? Навіщо їм каналізація, яка стікає їм в їхнє спільне море? Навіщо їм повітря загазоване? Навіщо їм ця вся радіація? Чи зможемо поламати ту річ? Ми мусимо це зробити. Ми те, що зможемо. Вдасться? Так, вдасться. Але не потрібно робити ставку, що це Зеленський прийде, умовно кажучи, порядок чи Порошенко прийде, порядок наведе. Ну це ж смішно. Ну так, він буде декларувати якісь ліберальні ідеї. Як позитив від тих виборів, я хотів би сказати, що ми виходимо в такий загальноєвропейський світовий формат політичний. У нас вже... Виявляється, з'явилися ліберали, їх представляє, скажімо.
намагається представити Зеленський. Консерватори, яких організовує біля себе. Ми переходимо на таку американську систему. Так? Американську, європейську. Європейську. Так, консерватори, яких намагаються об'єднати Порошенко. Ну, але в нас є ще Батьківщина, там, Гриценко, питання там, Донбасу, там, Бойко і так далі. І тому ви бачите, воно ж тренд такий, що прийдеться чи на той бік переходити, чи на той. І поки що консерваторів об'єднав Порошенко. А ті інші кандидати, вони навіть не зрозуміли, наскільки вони програли в політичному плані. Тому що вони не дали своєї, ну, своєї ідеології. Вони хотіли всидіти на двох стільцях. Ми там консерватори, тут ми ліберали, там нам зручно, там незручно, а тут ми популісти. Не виходить. Приходиться визначатися, бо світ він такий, що інь-янь існує, так? Чи хвиля яка, там, умовно кажучи, умовний тренд. Люди чи опановують його, чи не опановують. Це, знаєте, прийти до моря з дошкою для серфінга, можна постояти на березі, а можна знайти хвилю і плити, розумієте, і якось там робити якісь фігури вищого пілотажу. Наскільки от дебати, от ті, що там буквально завтра мають відбутися, нарешті, вони думають, що нарешті відбудуться. Ну, на це от ті два серфінгісти, які ці всі впали. Чи зможе хтось один потопити? Ні, наскільки вони можуть сплинути? Тобто, ви розумієте, я для того і сказав, що хвилю не створюють ці люди. Кандидати в президенти не створюють хвилю. Хвиля вже є. Він ловить свою хвилю, є свої прибічники, і вони все одно будуть на його боці. І інший зловить свою і зробить свою фігуру вищого пілотажу. І це нічого, ну, скажімо, не додасть, не відніме. Це просто покаже, от в нас є кількість людей, які сповідують таку ідеологію, є люди, які незадоволені, є які задоволені, є люди, які все ж таки вигідний такий, ну скажімо, така ситуація, як склалась, є люди, яким невигідно. І з'являється таке поняття, яке не було за останні там 30 років політичної історії України, як політична відповідальність. Тобто, можна бути прекрасною людиною, прекрасною, так? Але ти не виконав таке, ми просимо, що давайте ми все ж таки подякуємо тобі за роботу і до наступного разу. Тому що при всьому тому в Америці, наскільки болісно були ці вибори Клінтон-Трампа, ну Трамп виграв, ну все, от консерватори при владі. До того були ліберали при владі, нічого страшного. А оця от засилля такого чорних моментів, тобто там хтось прийде, там Путін обов'язково, рука Москви, там не знаю, там якісь там пов'язання одних з других з Медведчуками, ще я що, вам ще. Скажу, що ці вибори просто перші вибори, які схожі на вибор. Ага. А до того ще було? Ну, а до того все одно там вирішували еліти, і там не потрібно було навіть вкидати бюлетені. Там домовились, написали протоколи, як треба, і мало що маємо. Розумієте? А зараз воно так, бачите, скільки контролерів, скільки тих всіх фанатів. Тож, ну, але фанати настільки ламають один з одним списи, що... Вони ламають. Така от буде стадіон. Уявіть собі, дві футбольні команди. От на стадіоні зберуться фанати обох футбольних команд. Ну, слухайте, просто люди грають в футбол, а є, знаходяться люди, які готові, ну, скажімо, побити один одного. Ну, фаєра будуть, чи там якісь там... Ну, щось буде, обов'язково. Ну, так, наскільки очікувати провокації? Це буде? Як на футболі? Це провокації, чи просто людям потрібно випустити пару? Світ, і наскільки я розумію, ну, для чого вибори вони? Вони ж не для того, щоб реально повірити в те, що одна людина може керувати цілою державою. Правда?
А для того, щоб випустити пару, ну от є незадоволення за 5 років якихось, так би мовити, дій, які ну, не до кінця влаштовують всіх. От. Ми зараз випустимо пару. І, ну, з новими силами підемо на верхову на парламентські вибори, де будемо коригувати. То якщо я Зеленський виграє, то відповідно можливо за півроку є можливість формувати коаліцію, яка буде в опозиції Зеленському. І врівноважить тоді. Добре. Якщо він перемагає, умовно кажучи, парламент старий, наскільки він зможе на щось там вплинути, наскільки, наприклад, там парламент зможе на нього вплинути? Як він може вплинути? Він може сказати, я розпускаю парламент. А парламент не розпуститься і буде з ним судитися потім 2 місяці. Чи 3. А там вже починається виборча кампанія. А там планові вибори. І все тільки для того, щоб, ну, скажімо, підтримувати інтерес, розпочати передвиборчу кампанію трохи швидше. Чому? Тому що поки що, якщо вірити даним КМІСу, 26% за гіпотетичну партію «Слуга народу» Зеленського. Да? Якщо я не помиляюся. 29, так? Ну, там три колоночки, які від усіх, від тих, хто визначився, від тих, хто визначився і піде на вибори. Ну, зрозуміло, 2 останні колонки – це надзвичайно гіпотетичні. І вони так більше для піару ставляться. А перша колонка, зрозуміло, серед всього населення. І я думаю, варто, ну, нам в розмові оперувати саме першою колонкою. А там все набагато менше і скромніше, як воно і є в житті. Чи очікувати змін правил гри? Зокрема, на парламентські вибори. Правила тобто, гри... Там вже там, одна команда говорила про відкриті якісь списки, та й друга вроді так говорила. Вони говорили, чи вони навіть в першому читанні прийняли це, але вони повинні були вже у другому читанні прийняти до кінця цього тижня. Чи встигнуть, бо тут, ну, дивіться, там десь інаугурація що... десь там... Я думаю, що вони затягують кидець. Спеціально для того, щоб по старому закону провести. Ну, ми не встигли по старому закону провести вибори, а вже наступні вибори, як і недоторканність зняли, для наступного парламенту. Так от для наступного парламенту будуть і нові правила, ну, новий виборчий закон. А ці відбудуться вже по старих? Тобто там мажоритарка, ну, поки що, ну, якщо б ми сказали, ну, от до кінця тижня залишилося сьогодні-завтра. Я не чув, щоб вони до цього питання підійшли. Ну, дуже обмаль часу. Багатьох людей є такі очікування, що там, не знаю, завтра прийде новий чи старий залишиться президент, наприклад, і там 21 числа вибору це, і 22 раптово настане всім добре. Ну, знаєте, чесно кажучи, ми за останні 5 років, як, скажімо, в політичному плані як нація виросли, не треба вже так, знаєте, ми все ж таки орієнтуємося на той бруд, який в Фейсбуці боти з усіх сторін льють один на одного, але все ж таки люди в загальному, ну, такою в масі своїй, вони прекрасно розуміють, що легко не буде. І в світі воно все ускладнюється, і в нас легко не буде. На наступний день ніхто не розраховує. Але зрозуміло, скільки що цей період очікує, є частина людей, яка дуже швидко, 22 числа, втратить. Ну, інтерес до нового обраного. Ні, починати втрачати все награбоване за останні 5 років. Mm-hmm. І куплені посади, і там якісь сфери впливу, і все це буде перерозподілятися. Ну, це природній процес, тому що так було завжди. І після всіх виборів є категорія людей, які, ну, я не знаю, наскільки це буде судове переслідування. Я вважаю, що краще взяти грошима і скерувати ці гроші на
стабілізацію економіки, на підвищення пенсії, ну, взагалі на розвиток економіки. Легалізація незаконна. Займатися тим, щоб переслідувати, робити оце вибіркове правосуддя і зводити рахунки. Але люди ж очікують від роблених рук, одні-дві посадки, такі якісь гучні. Обіцяю. Попередньо обіцяв Петро Олексійович 14-му році. Я думаю, на цей раз прийдеться. Там десь є заявлені 93 справи, які ніби збираються довести до якогось логічного завершення. Так, показове биття тих хлопчиків, воно відбудеться, бо без цього це теж ознака сьогодення. Що як раніше, що от, ну, так би мовити, обіцяти, а відбутися якимись та дрібними якимись. Ну, по суті, навіть за Майдан, по-моєму, крім Єфремова, ніхто не поніс якоїсь. Ну, коротше кажучи, що я думаю, що корупційні скандали і, зрозуміло, не перші особи, а якісь другорядні, вони будуть віддані на, ну, Цапому відбиває лобутанку. Так, так, на оцей показове, от таке показове шоу, що ми, от бачите, ми боремося з корупціонерами. Ну і це буде стримувати інших, тому що хто в наступний раз іде гарантія, що тебе не віддадуть от, в жертву на поталу тим всім на потребу сьогодення. Тому що важковиків, ну їх важко взяти в них, вони добре забезпечені юридичною підтримкою. Да і взагалі вони намагаються не порушувати закони. Вони міняють під себе закони, але порушувати їм навіщо, якщо в них є більшість у Верховній Раді. Тобто що буде, потреби такої немає. Що буде все ж таки от з тими військовими діями, що буде з тимчасово окупованими територіями, якщо зміниться? Чи зміниться взагалі якийсь там курс? Хтось там дуже лякає. Чесно кажучи, само суспільство повинно вирішити, бо бачите, як воно. Якщо ці території повертаються, то як вони будуть у голосуванні брати участь, відповідно, будуть впливати на загальну українську політику. Ну тоді, якщо вони не приєднуються, то тоді потрібно сказати, вони нам не потрібні, тому що? Тому що нас не влаштовує населення цих територій. А хто зможе таке сказати? Ну, поки що те, що ми читаємо в соцмережах, ми приблизно з одного боку давайте ми приєднаємо їх будь-якою ціною, а з іншого боку, як з нами будуть сидіти депутати в Верховній Раді і поруч з тих територій. Іде гарантія, що це не будуть якісь там ватники, як їх називають, сепаратисти і тому подібне. І тому, а що з цього приводу населення України? Чи, можливо, потрібно робити двохпалатний парламент? Наскільки населення готове до двохпалатного парламенту? Ну, населення все. А вони розберуться взагалі? Розберуться. Це настільки форма, як вам сказати, їй вже декілька сот років, тому це не є якась новація, ну просто це буде інакше, ну і я б це робив би, до речі, от якраз з цієї каденції ми не встигнемо, ну просто нема часу. От з наступної, якщо вже міняти виборчий закон, то вже міняти під двопалатний парламент. То там ще через 5 років працює. Ну, якщо зараз будемо мати в жовті вибори парламентські. З одного боку, крім політичної волі, потрібно соціальне замовлення. Є таке соціальне замовлення? А соціальне замовлення є на об'єднання України. Але зробити це таким чином, щоб не втратити і території, не втратити і віджі, і, ну, скажімо, не створити собі додаткових проблем. Євроатлантичний курс, Європу, безвіз. А це одне одному не заважає. Ну, тобто, ви розумієте, от
не можна, скажімо, жити в світі, де ну, там долари, євро друкуються в інших країнах, і декларувати, що ми до цього світу не належимо. Ми вже по факту належимо. Інша справа, нам потрібно вторгувати більш вигідні умови. Бо з того всього, що ми там собі нафантазували в 2014 році, залишився тільки безвіз. Розумієте? А ми всіх розраховували, що буде якась підтримка, фінансова підтримка, нові технології, нові можливості. Так. Ну, взяти Польщу, то, так, наприклад. Ну, для порівняння, будь ласка. Ну, так у нас є не тільки Польща, є Чехія, є Словакія. Румунія, Угорщина. Ну, розумієте? Тобто, подивитися, вони жили в таких умовах, а дехто і в гірших умовах, ніж ми. І ми зупинилися, так би мовити, ще в радянському минулому. А ті країни пішли далі. Чому? Ну, тому що от ті наші хляхті золотому мільйону, все влаштовує, вони вже в Європі. Вони вже, раніше були їздити, вони раніше були. На кави, в них все прекрасно, в них маєтки є і тут, і там, в них є рахунки і тут, і за кордоном. Вони навпаки, їм краще, ніж там, англійцю, французу чи американцю, розумієте? А тому, що там податки великі, там все контролюється, а тут можна з нічого робити гроші, бути чиновником, при тому мати статки, ніби в тебе декілька заводів. Можна піти на завершити якусь службу в якійсь державній установі, і ти вже на дружині в тебе записані там якісь активи, та земля, дачі і машини. Земля, фабрики, заводи, пароходи. Розумієте? Тому тут ситуація така, вони оцінили навпаки, що бути і в Європі, і поза її межами, ну, в плані контролю, це вищий пілотаж. Де таке є? Ну, там той же німець, він половину заробітної плати все одно повинен віддати. Там на податки, ну, соціалку там, і тому подібне. А тут ти сам вирішуєш, скільки тобі платити, і чи платити взагалі. І наша шляхта знаходиться в привілегійованому положенні, тому що не чіпають, ну, тому що ну, в дружбах. Ну, от, і не запитують, а де ти взяв ті кошти, а звідки, а хто ти такий, а чи чесно, а чи не корумпований ти. Ну, в загальному, так? Ну, але от закон про там збагачення незаконне, якого відмінили. Відпустили шляхту на волю, яку там пальця погрозили. Там, ну, так і є, певні такі випадки в історії були. В шляхтах колись повинно було служити суверену, так би мовити, свого. І це був якраз такий метод впливу, тобто ми вам цей, а ви нам цього. Так, а зараз і служити не треба. Ти сам за себе, і в тебе прекрасно. Ти ані народові не служиш, ані служиш президенту чи там панівній якійсь силі. Ти сам по собі, ти збагачуєшся. І тому зрозуміло, що наші західні, так би мовити, колеги, партнери, вони саме очікують, що після тих всіх демократичних виборів все ж таки відповідальність політика, контроль, ну і увага суспільства до тих процесів, воно буде набагато більше, ніж вона була раніше. Тому що ми обрали, а ти за нас вирішуй. Ні, ну ти повинен, громада повинна втручатися в процес керівництва державою кожен день. Як тільки вона контроль зменшує, починаються якісь такі речі, які ми зараз спостерігаємо, як там чорний піар, але в результаті, якщо корупцію раніше хоч ховали, то зараз ніхто нічого не боїться. Кожен день як останній. І це дійсно непокоїться, ну, до певної міри суспільство. І чому такий накал, такий, ну, скажімо, така пристрасть. Вона ж не пристрасть не тому, що вони сусіда не любить за те, що той голосує за Зеленського, а той за Порошенка. Ні.
Ну, дехто думає, що на кухнях, навіть в родинах, то вони ж... Слухайте, ну... Це внутрішнє, там все пропало. Ми починали з того, так, що навіть футбольні команди, нейтральний футбол, там нема жодної політики, жодної ідеології. І ніхто нікому, бігаючи по тому полю, не робить, ну, умовно кажучи, не залежить пенсія чи... якесь майбутнє. І то люди знаходяться, на чому посперечатися. Тому що, ну, напевно, їм не вистачає емоцій. Адреналіну. А якщо ми говоримо про там вже професійних людей, на жаль, от дискусії, от зверніть увагу, ток-шоу, да? Не подобається точка зору. Я там водою обливаюся, ну, покричати, це, один одного перебити. Так, нема діалогу, завтра, та таким чином це створює вже моду на те, що не потрібно нічого доводити. Освіта не потрібно вчитися, не потрібно готуватися, не потрібно вивчати. Ти все одно ефектно вийшов. Отримав бали. І це більше такий артистизм вже потрібний, а не кропітка робота. Але ж це сумно. Тобто... Ну, сумно з одного боку, а з іншого боку, ну, ви ж розумієте, ми все це повинні пройти. Те, що інші держави проходили там останні 200 років, ми теж повинні пройти. Ну, от розумієте, зараз же істерія з приводу от, ну, можливого, да, можливої поразки діючого президента. Це мені нагадує от, те, що я читав про 53-й рік, смерть Сталіна. Да? Тобто, як ми будемо жити після цього? Люди плакали, там якісь на поховання були, давка якась, розумієте, якісь провокації і тому подібне. І що йому ставили? Виграв війну, да? Армія, Томос. Відновив православну церкву і створив нову спільноту, радянський народ і мова міжнаціонального спілкування відповідно російська. А, ну ви про... Ну, так ні, так воно так було. Тобто ці схеми пропагандистські, вони використовуються... Йосипом Виссаріоновичем проводити. Будь ласка, можна і Францем Йосипом. То, розумієте, там нічого не поміняло. Чи з Миколою Другим. Угу. Я кажу, це... що... Ну, і наостанок все ж таки, ну, буквально за декілька днів другий тур відбудеться. Що потрібно робити... Звичайно, бо виборцю Львівщини, все ж таки, як визначитись, чи треба йти на ті вибори. Я хтось, тепер мода вже пішла, давайте зіпсуємося, бюлені, там немає того найкращого, який мені до душі, і так далі, і тому подібне. Що, я що думаю, робити? Що порада від Володимира. Все ж таки, півсвіту цивілізовано, є ліберальним, а інша половина консерватором. За кого б не проголосували люди, все одно виграє Україна. Ми подивимося, скільки, за яку ідеологію, яким чином нам рухатись далі. І головне, що це буде приклад і реальної демократії, яку ми можемо пред'явити як візитівку в Європі. І сказати, ну, врешті-решт, 5 років, і ми цивілізовано провели вибори, ми б визнали будь-який результат, який би він не був, і пішли жити далі і розбудовувати власну країну. От це, тому що ніякої трагедії не буде, хто би там не переміг, все одно завжди можна відкоригувати результат. Я там в Італії, коли була така ситуація, 20 років, по-моєму, майже кожен рік були вибори і нічого. Кожні 2 роки, якщо точніше. І вони поки не вийшли на якийсь рівень сприйняття суспільства, ну, і демократії. Так, вони навчилися обирати своїх депутатів чи там президентів, ну, керівників держави, не заспокоїлися, нічого. Їм це пішло тільки на користь. Ми так вчимося демократії, на виборах Верховну Раду завжди можна буде відкоригувати результат. А поки що я вважаю, що, ну що, складні, але це політичні вибори, і
навіть ця ситуація, яка б вона не була, вона створила нові соціальні ліфти, нові перспективи для молоді, нові можливості. Вона показала, що нову вже окреслила нову опозицію, можливості нової влади. Вона показала, що в нас є вже не там, знаєте, савки і антисавки, там вишиватники і ватники, і вишиватники. У нас є ліберали, є консерватори. Все, як книжка пише. Тепер це потрібно розвивати і працювати з тим вже новим трендом, який складеться після цих виборів. І хто би не переміг, переможе Україну. Дякую за розмову. Нагадаю, сьогодні в студії, в полі азарту, був соціолог Володимир Подгорнов. Дуже дякую вам за розмову. Наскільки, хтось там погрожує ледь не кровопролиттям на тих дебатах. Наскільки я знаю, навіть по районах Львівщини збирають автобуси бюджетників, слухайте, освітян і так далі, ви лікарів. Ви футбол любите? Одна справа, якщо ви сядете серед фанатів. Чи навпаки візьмете футболку «Зе»? Чи сядете серед тих, серед футболок думаючи, краще порох, ніж кокс, і будете всередині, що ви будете очікувати? Можете побити. Так і тут. Якщо ви поїдете і будете там триматися однієї команди, чи не притримуватися тих чи інших, а десь бути на відстані. Від особливо таких небезпечних. Агресивних. Зрозуміло, що є люди, які просто від душі і за окрему плату готові набити писок будь-кому. Є, так би мовити, ті, що за українську мову, і ті, що за російську. І тим дах диктант, вони ж не напишуть. По 100 помилок, розумієте? І на суржику розмовляють. І ті, і інші. Ви ж розумієте, де ви бачили Фаріон, наприклад, з якимось там академіком російської мови, щоб вони один одному. Фаріон прекрасно знає російську мову і на рівні академіків вона розмовляє як академік, точно там же все. На рівні там, скажімо, якихось таких вуличних акцій, зрозуміло, вимагає зміну жанру якогось, так і тут. Щодо стадіону, прекрасно, нехай збираються бачити Хліба та Видович, гладіаторські бої, це древній Рим, оратори, хтось буде жартами брати, хтось буде якимось іншим чином, але питання інше. Поводження наших кандидатів пов'язано з тим, наскільки їм гарантії безпеки дали чи не дали. І як під час... А зможуть наші правоохоронні органи забезпечити цей правопорядок? Ні, я кажу гарантії безпеки після виборів. Ти скажеш, там вже хтось чемодани збирає чи не збирає? Ні, кажуть і про чемодани, вони і кажуть, що буде громадянська війна і тому подібне. От завтра ви заплатили 100 тисяч за свою посаду, а 23-24 числа вас автоматично вам прийдеться звільнитися. Ви ж розказуєте всім, що все, це катастрофа, якщо я буду звільнятися. Десь так і виглядає. Чого бояться? Щоб курс не рухнув. А в серехтах, як влада залежить, впливає на життя. Якщо я працюю над собою, я маю свій професійний рівень і кваліфікацію. Якщо перестану працювати, я нічого не зароблю. Але мені в цьому президент не допоможе. Тільки ті люди, які паразитують за рахунок інших, чи знаходяться на утриманні так чи інакше, вони переживають. Зрозуміло, якісь там посіпаки тих місцевого олігархатику, я так би це назвав.